І як відбувається очищення Чернігівщини, зараз будемо говорити з Михайлом Ілєвим, начальником групи піротехнічних робіт та підводного розмінування головного управління ДСНС у Чернігівській області. Пане Михайле, вітаю вас. То як просуваються роботи з розмінування Чернігівщини? Доброго дня. На даний час група піротехнічних робіт та підводного розмінування працює на території Чернігівської області 24/7, без вихідних, тому що людям потрібно надавати велику допомогу, великий обсяг робіт, але з поставленими задачами ми справляємось. Пане Михайле, а скільки боєприпасів вже знешкоджено? На даний час знешкоджено 1653 вибухонебезпечних предмети. За минулу добу знищено 291 вибухонебезпечний предмет. З якими складнощами стикаєтеся насамперед? В першу очередь, я думаю, це погодні умови, тому що не кругом, скажімо так, погода, дожді затягнулись у нас. Кругом є можливість заїхати, але все одно бойові задачі ми виконуємо, ми справляємось. І також по населених пунктах, де сильно маленькі вулиці, важко проїхати вантажні техніки для подальшого транспортування вибухонебезпечних предметів до знищення. Де найчастіше знаходите вибухонебезпечні предмети? На даний час саме такі в нас направлення – це село Шестовиця, Ягідне, Івановка і Лукашівка. І також окраїни міста Чернігова. Також дуже великий обсяг робіт, тому що заходили з різних сторін – лісові масиви, лісопосадки, польові масиви і також дачні посілки. Пане Михайле, зараз Україну називають найбільш замінованою країною в світі. І щоб очистити території, потрібно багато грошей, фахівців, часу. Хоча би приблизно, скільки часу піде на розмінування, приміром, Чернігівщини? Ну, за дану територію самої області я навіть не готовий вам сказати. Можу сказати, скажімо, за саме місто Чернігів та його окраїна. Тут роботи нам вистачить близько на рік. Це по окраїнах міста і цих сіл, які прилягають до самого міста. По самій території Чернігівщини потрібно, скажімо так, більш детально провести розвідку, тому що обсяг робіт, як ми бачимо, по різних населених пунктах дуже великий. Роботи вистачить нам на декілька років. Вам вистачає фахівців, устаткування? Чи допомагають вам іноземні колеги в розмінуванні? Чи є якісь в них підходи, які відрізняються від ваших? От можна про це розказати трошки? На даний час у нас працює лише Державна служба з надзвичайних ситуацій, також залучені додаткові сили з інших областей. І ми займаємося розмінуванням. З других країн на даний час у нас ніхто не працює на території Чернігівщини. Ну, а скажіть, будь ласка, а от дуже часто і ваша служба ДСНС, і різноманітні чиновники зверталися до людей і казали, що не поспішайте повертатися. Ви підтверджуєте це? Чи можна вже починати повертатися до домівок? Звичайно, звичайно. Я це підтверджую, ми людям це нагадуємо, тому що багата кількість людей повертається, ми це розуміємо. Ну, так як великий обсяг робіт, дороги також є, дороги заміновані, все потрібно провіряти. І на даний час ми просимо людей, щоб вони не спішили повертатися, тому що ми не можемо до всіх населених пунктів надати на даний час гарантію безпечного повернення. А скажіть, вам вистачає устаткування? Що вам ще потрібно для більш ефективної роботи? На даний час ми забезпечені як і технікою, і також людьми. Хватає в нас, скажімо, металодетекторів для пошуку вибухонебезпечних предметів. На даний час потреби у нас ніякої немає. Добре, а тоді скажіть, от посівна вже почалася, яка ситуація на оброблюваних ділянках, у полях?
Значить, по полях ми також співпрацюємо з аграріями, виділяємо розрахунок, який їздить певну територію, перевіряє. І після того ми аграрію даємо, скажімо так, вже відмашку, що ми перевірили дану територію, і люди починають займатися сіяти, добрива вносити, тому що, розумієте, якраз така пора. І тим паче, якраз ідуть дощі, їм дуже потрібно на озимину нанести добрива. Пане Михайле, і не можу не спитати про, ну, не головне, звісно, але дуже важливе. Пів країни чекає цього питання. Ваш головний фахівець, ваша зірка, пес Патрон, де він зараз працює і скільки вже знешкодив чи допоміг знешкодити вибухових пристроїв? Ну, собака Патрон працює з нами, так як і всі остальні сапери, 24/7. Кожен день він з нами на виїздах, зранку до вечора, в будь-яку погоду. І, звичайно, він зі мною постійно на виїздах, на даний час також є тут з нами. І, пане Михайло, ще одне. Позаду вас зараз бачимо, щось вантажить у машину, вантажівку. Це бомба? Фугасна авіаційна бомба 500 кілограм, яка була знайдена під час розбору конструкцій на одному із стадіонів міста Чернігова. Вам безпечно зараз знаходитися отак в безпосередній близькості? Звичайно, так. Пане Михайло, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Ми ще обов'язково побачимося. Я бажаю вам приємного Великодня, так, найближчим часом. Дякую вам. Дякую.